це і можу сказати особисто як радник міністра юстиції, і по лінії Мін'юсту, це реформа судової системи, реформа адвокатури. Це всі ті положення, які закріплені в коаліційній угоді, як першочергові. Це ті самі положення, які закріплені в програмі діяльності уряду. Не треба бути великим фахівцем, не треба бути проводити безліч тисячі нарад, щоб зрозуміти, що сьогоднішня судова система потребує невідкладних змін, що сьогоднішня судова система потребує невідкладного реформування.